Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. 1 жовтня на календарі ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Сьогодні в Україні відзначають День захисників та захисниць. І от президент Зеленський заявив, що ніхто не здатен, так би мовити, відключити українську стійкість, попри те, що окупанти намагаються нищити наші домівки. І Сили оборони нині продовжують свій наступ на фронті. За даними Інституту вивчення війни, українські війська продовжують контрнаступальні дії на заході Запорізької області і поблизу Бахмута. Ну, а також стримують спроби наступу окупантів на лінії Авдіївка-Донецьк та на Лиманокуп'янському напрямку. В той же час британська розвідка додає, що Росія готується до довгої війни і нині збільшує фінансування цієї війни. Кремль планує спрямувати 30% загальних видатків держбюджету на війну у 2024 році. Однак Україна також посилює свої позиції. Напередодні в Києві відбувся перший форум оборонних індустрій. І, за словами президента, він засвідчив глобальний інтерес до співробітництва з Україною у сфері оборони. Ну от в Британії всерйоз раптом заговорили про відправку в Україну військових інструкторів. В той же час російські терористи на тлі успішних ударів наших воїнів почали посилювати оборону вже тимчасово окупованого Криму. Також збільшують мінування на Сході. Разом з тим окупанти цієї ночі знову атакували Україну дронами. На жаль, є влучання по цивільних об'єктах на півдні, ну але атакували дрони сьогодні і Росію. Зокрема, літали безпілотники над Смоленськом та Сочі. Тому докладніше про це і не тільки далі з вами і поговоримо. Сьогодні в Україні відзначають День Пресвятої Богородиці та День захисників та захисниць України. Українці вшановують пам'ять полеглих героїв, які віддали своє життя, захищаючи нашу країну. Президент Володимир Зеленський символічно записав сьогодні звернення біля Золотих Воріт у Києві, де зведена надбрамна церква Пресвятої Богородиці. Президент заявив, що нині весь український народ знаходиться на перехресті історії і на шляху до переломних моментів, де з пам'яттю про минуле ми творимо сьогодення і пишемо нову сторінку своєї долі. Президент подякував всім, хто стоїть на захисті нашої держави. Це прикордонники, піхота, десантники, спецпризначенці, розвідка, Служба безпеки України, Національна гвардія, поліція, територіальна оборона і всі-всі сили оборони України. Президент відзначив, що сьогодні всі українці родом із різних областей, міст і сіл разом виборюють спільну перемогу. Тому сьогодні всі українці повинні вшанувати хоробрість та героїзм наших захисників та захисниць. Важкі часи зробили нас сильними, а сильні наближають переможні часи. Крок за кроком. Сьогодні, завтра, щодня, щохвилини. Ні планово, ні аварійно. Ніхто не має і не зможе відключити нашу стійкість, витримку, міцність, відвагу. Вони не мають терміну дії, кінцевої дати чи крайньої точки, після якої ми би припинили спротив і боротьбу. Окрім однієї – нашої перемоги. Слава всім, хто б'ється і боронить батьківщину. Слава нашим захисникам і захисницям. Слава українському народові. Слава Україні! Однак варто розуміти, що наша боротьба триває, і ми ще на шляху до перемоги, а тому щодня маємо пам'ятати про подвиг наших захисників та захисниць. І кожен на своєму місці має робити все для нашої спільної перемоги. Адже Сили оборони нині продовжують наступ і крок за кроком звільняють нашу землю від російських загарбників. Зокрема, сьогодні Вашингтонський інститут вивчення війни повідомляє, що минулої доби українські війська продовжували ведення наступальних дій на Мелітопольському напрямку та навколо Бахмута. Окупанти ж намагаються атакувати на південь від Роботиного, ну а також на лінії Авдіївка-Донецьк. Щодо Мелітопольського напрямку, ЗСУ продовжують штурм поблизу Роботиного, Новопрокопівки та Вербового. В той же час Генштаб ЗСУ повідомляє, що минулої доби
Російські війська безуспішно намагалися відбити втрачені позиції поблизу Роботиного та Вербового. Ну от російські так звані воєнкори вже вигадали для росіян таку собі перемогу, ну і заявляють, що нібито окупанти відбили окремі позиції біля Роботиного, але наші військові це спростовують. Окрім того, окупаційні війська продовжували обмежені наземні атаки в районі межі між Донецькою та Запорізькою областями, але не досягли жодного підтвердженого просування. Генштаб ЗСУ повідомив, що окупанти вели безуспішні наступальні дії поблизу Старомайорського та Новодарівки. На Бахмутському напрямку нині також продовжуються важкі бої. Збройні сили України намагалися прорвати шлях до залізниці на схід вже від Кліщіївки та Андріївки. Зокрема, ЗСУ продовжують націлюватися на трасу Бахмут-Горлівка, яка є ключовою російською логістичною лінією. Нині ця траса частково знаходиться під вогнем ЗСУ, і от Генштаб додає, що російські війська зі свого боку вели безуспішні атаки поблизу Кліщіївки. Ну і також у Генштабі ЗСУ повідомили, що російські війська завдали невдалих ударів на схід від Степового, на південний захід від Авдіївки, ну а також поблизу Новоселівки, Тоненького, Мар'їнки та Новомихайлівки. Це той район, де окупанти от в останні дні активно намагаються просуватися вперед. Сьогодні в Генштабі також додають, що на Авдіївському напрямку наші захисники успішно відбили атаки ворога в районі Авдіївки. Ворог продовжує завдавати артилерійських та мінометних ударів в цьому секторі. На Мар'їнському напрямку впродовж доби сили оборони успішно відбили 9 атак в районі самої Мар'їнки. Ну і тут противник також завдає авіаційних, артилерійських та мінометних ударів. В командуванні сил оборони Таврійського напрямку розповіли, що протягом минулої доби українські воїни знищили 23 одиниці військової техніки терористів, це лише на Таврійському напрямку. Мова йде про 5 ББМ, 8 артилерійських систем, 2 засоби ППО, 2 безпілотники – та 4 одиниці автомобільної і ще 2 спеціальної техніки. Протягом доби наші воїни виконали 1231 вогневе завдання, втрати ворога склали 251 особа, також знищено 4 склади боєприпасів ворога. В той же час у Генштабі ЗСУ нині додають, що ворог активно мінує усе прикордоння на сході та півночі. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, продовжує обстріли населених пунктів з території РФ, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону України. Доволі напружена ситуація залишається на Лиманокуп'янському напрямку. Речник східного групування військ ЗСУ Ілля Євлаш заявив, що за минулу добу російські війська відновили штурмові дії на Куп'янському та Лиманському напрямках і двічі безуспішно намагалися прорвати українську оборону. Повідомляється, що російські військові розгорнули частини новоствореної 25-ї загальновійськової армії вздовж лінії фронту на напрямку Куп'янськ-Лиман. Ілля Євлаш додає, що українські сили зафіксували вздовж цієї лінії фронту на Куп'янсько-Лиманському напрямку загалом 12 тисяч військовослужбовців 25-ї армії окупантів. Він додав, що ця армія росіян деградована, має проблеми з озброєнням, матеріально-технічним забезпеченням та персоналом. Втім, росіяни, як і раніше, просто масово кидають гарматне м'ясо вперед. Разом з тим, Інститут вивчення війни додає, що на окупованих територіях українців, які отримали так звані паспорти Росії, відсьогодні планують мобілізувати на війну. Аналітики запевняють, що це, по суті, і було метою примусової паспортизації на тимчасово окупованих територіях. Окрім цього, з'ясувалося, що протягом 2023 року до російської армії було завербовано понад 100 громадян Куби, це те, що вже підтверджено, а влітку вони приєдналися до 106-ї дивізії ВДВ зі штабом у місті Тула. По суті, це вказує на те, що ця дивізія деградувала від боїв в Україні, відповідно, її доукомплектовують вже кубинцями.
Британська ж розвідка додає, що, ймовірно, Кремль готується до довгої війни проти України. Згідно з документами Міністерства фінансів Росії, Кремль планує спрямувати 30% загальних видатків держбюджету на війну у 2024 році. Ймовірно, терористи готуються до довгої війни, і російське Міністерство фінансів пропонує оборонний бюджет у розмірі майже 11 трильйонів рублів. Це еквівалентно приблизно 6% ВВП країни. І збільшення на 68% у порівнянні з поточним роком. І от британська розвідка робить невтішний висновок, каже, що попри санкції, Росія все ще може знаходити гроші на досить і досить довгу війну. Цілком ймовірно, що Росія зможе підтримувати цей рівень оборонних витрат до 2024 року, але лише за рахунок ширшої економіки. Повна інформація про російські витрати на оборону завжди засекречена, але ці цифри свідчать про те, що Росія готується до подальших багатьох років бойових дій в Україні. Це сталося після публічних коментарів міністра оборони Сергія Шойгу 27 вересня 2023 року, в яких він заявив, що він був готовий до продовження конфлікту в 2025-му. Втім, також варто розуміти, що росіяни нині бояться саме просування Збройних сил України, адже в Центрі національного спротиву сьогодні повідомили, що російські терористи на тлі успішних ударів наших воїнів почали посилювати оборону тимчасово окупованого Криму. Зокрема, за інформацією від кримського підпілля, російські військові отримали нові розпорядження щодо підвищення обороноздатності окупаційних військ на півострові. Зокрема, зафіксовано перекидання засобів ППО до Сімферополя. Ну і також партизани фіксують будування терористами нових фортифікаційних споруд під назвою «Зуби дракона». І тут варто додати, що останнім часом в Криму дійсно почастішали вибухи. Нерідко під ударом опиняється саме протиповітряна оборона російських окупантів. І в той же час ЗСУ поступово просуваються на півдні материкової частини України. Тож тепер окупанти намагаються не лише посилити протиповітряну оборону в Криму, але й будують вже наземні лінії оборони. Ну і вже сьогодні вибухи пролунали у Джанкої на півночі окупованого Криму. Росіяни заявляють, що нібито вони збили ракету. Втім, над містом все ж таки виднівся дим. І тут нагадаю, що в Джанкої знаходиться військовий аеродром, який активно використовують окупанти. І раніше в Генштабі ЗСУ повідомляли, що росіяни, по суті, перетворили Джанкої на свою військову базу. Ну і на додачу, у російських містах Сочі та Смоленськ сьогодні літали якісь невідомі безпілотники. І так зване Міноборони Росії каже, що нібито відбило атаку дронів. У Смоленську безпілотники намагалися вдарити по авіаційному заводу, а от у Сочі Краснодарського краю уламки дрона впали в районі аеропорту, після чого там помітили дим. Росіяни заявляють, що в аеропорту Сочі затримали 14 рейсів та один скасували. Ну і нині наші джерела в СБУ повідомляють про те, що приліт прийшовся на вертолітний майданчик окупантів якраз в районі Сочі. Втім, на жаль, росіяни цієї ночі атакували Україну дронами та ракетами. Під ударом були східні, центральні та південні регіони нашої країни. А цієї ночі росіяни випустили по Україні 30 дронів камікадзе. Шахеди запускали з тимчасово окупованого Криму, з Курська та Краснодарського краю РФІ. Сили протиповітряної оборони знищили 16 дронів. Ну і також окупанти запускали зенітні ракети С-300 по Харкову. А пуски, зокрема, здійснювали з території Білгородської області РФІ. Російські дрони цієї ночі вдарили по місту Умань Черкаської області. У Кривому Розі внаслідок атаки дронів пошкоджена цивільна інфраструктура. У Миколаївській області ворог поцілив у складське приміщення сільськогосподарського підприємства. В
той же час Україна нині шукає шляхи значного посилення обороноздатності. Напередодні, нагадаю, в Києві пройшов міжнародний форум оборонних індустрій. Він об'єднав 252 компанії з понад 30 країн світу. На форумі були присутні виробники танків, артилерії, дронів, боєприпасів, розробники інноваційного програмного забезпечення і власники унікальних складних технологій з держав-партнерів. І от сьогодні президент Зеленський підбив перші підсумки цього форуму. Каже, він засвідчив глобальний інтерес до співробітництва з Україною у сфері оборони. Українські виробники підписали на форумі 20 документів із компаніями-партнерами. Кожен такий документ стає потім новим виробництвом або посиленням чинної співпраці. Наша держава стане одним із ключових світових виробників зброї та оборонних систем. І це вже не просто амбіція чи перспектива. Це потенціал, який почав реалізовуватись. Я дякую усім, чия робота саме такі результати для України. Ну і сьогодні можна виділити, бодай, одну з домовленостей з партнерами. Зокрема, Україна підписала кілька контрактів із військовими компаніями із Франції. Один із них стосується додаткових самохідних артилерійських установок «Цезар». Повідомляється, що в рамках угоди холдинг KNDC поставить Україні ще 6 гаубиць «Цезар». Також підписано контракт на забезпечення довгострокової підтримки цих САУ шляхом надання запасних частин. Ця угода так само стосується і запчастин на так звані колісні танки AMX-10RC. Ну і також інші французькі компанії передадуть 8 автомобілів амфібії для подолання водних перешкод, роботи для розмінування, ну а також бойові дрони. Також одна із компаній з Франції підписала угоду з українськими виробниками дронів на спільне виготовлення нових моделей. Ну і насправді саме питання дронів зараз стає все більш актуальним, тому що, як пише видання New York Times, Китай створив нові перешкоди для постачання безпілотників в Україну. Видання зазначає, що бойові дії в Україні стали війною безпілотників, тому зростає залежність від постачальників цих літальних апаратів, зокрема Китаю, оскільки відносно дешеві безпілотники, які стали всюдисущими на передовій, вони в основному походять з Китаю, найбільшого у світі виробника цих пристроїв. Це, своєю чергою, дало Китаю прихований вплив у цій війні, яка частково ведеться, ну, по суті, такими побутовими безпілотниками. І от тепер, за даними New York Times, китайські компанії скоротили продажі безпілотників та запчастин для них українцям. А от ті китайські фірми, які все ще продають безпілотники, вони часто вимагають від покупців використання таких складних мереж-посередників. І от всі ці перешкоди у війні безпілотників дають перевагу Росії, тому що та вже законтрактувала у Китаї безпілотників щонайменше на 14,5 мільйонів доларів у вигляді прямих поставок. Ну і наостанок ще одна важлива новина, яка впливатиме на потужність нашої армії в майбутньому. Міністр оборони Великої Британії Грант Шапс заявив, що британські війська вперше можуть бути розміщені в Україні. Оці плани нібито обговорюються з військовим керівництвом двох країн – України та Британії. Ну і, за його словами, він вів переговори із керівництвом британської армії щодо того, щоб перенести офіційну програму навчання українських воїнів під керівництвом Великої Британії безпосередньо в Україну. За його словами, це необхідно для того, щоб не покладатися на військові бази Британії та інших членів НАТО. Ну і також він закликав британські оборонні фірми відкривати заводи в Україні. А також додав, що обговорює з керівництвом України питання безпеки в Чорному морі.
Пропозиція військово-морської підтримки в Чорному морі посилить участь Великобританії в конфлікті. Зауваження міністра оборони, схоже, знаменують зміну підходу уряду до публічного обговорення посилення військової участі в Україні. Крок, який відобразила Франція вчора, коли французькі військові виявили, що їхні літаки здійснювали спостереження над Чорним морем. Ну і тут нагадаю, 28 вересня президент України Володимир Зеленський проводив зустріч із новопризначеним міністром оборони Великої Британії Грантом Шарпсом, який прибував тоді до Києва. І от нові заяви прозвучали якраз після цього візиту. Втім, вже сьогодні прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак каже, що будь-яка відправка військових інструкторів в Україну британських – це перспектива не найближчого часу. Тому докладніше про все це далі будемо говорити з військовим експертом, льотчиком-інструктором та полковником запасу української армії Роман Світан з нами на зв'язку. Пан Романе, як завжди, радий вітати. Бажаю здоров'я. Пане Романе, давайте почнемо з новини про те, що от міністр оборони Британії закликає зараз відправити військових інструкторів в Україну і заговорив зараз про безпеку в Чорному морі, мовляв, Британія може консультувати. А на вашу думку, наскільки взагалі, з огляду на такі заяви, наскільки дійсно може змінитися характер підтримки з боку Британії? З 2014 року на території України знаходяться інструктора. І британські були, і багато європейських було, канадці були. Тобто ми ще в 2014-2015 ці всі процеси запускали в своє время батальйони, коли створювали. И партизанские отряды, очень много инструкторов выполняло боевые задачи в том числе, потому ничего здесь, так сказать, необычного нет. Были у нас большое количество и инструкторов, естественно, и задач, которые они выполняли. Потому та информация, которая сейчас заходит, допустим, от министра обороны, от Риши Сунака, она подтверждается, то есть и есть планирование по захода инструкторов. Я думаю, они уже есть у нас. Одно дело действия, другое дело, допустим, выдачи информации как таковой. Военные могут говорить о действиях, ну а политики, они должны говорить так, о намерениях, по крайней мере. Потому я думаю, такая она вроде как с одной стороны разновекторная информация, но она и та верна. То есть в одном режиме инструктора могут быть у нас иногда в скрытом режиме, а в политической плоскости это будет отрицаться, это в принципе правильно, грамотно, то есть исходя из тех уже задач и тех возможностей, которые один или другой может объяснять, по крайней мере, в информационном поле. Риши Сунак, он говорит как политик и, в принципе, прикрывает, с одной стороны, прикрывает с политической точки зрения, прикрывает некоторые действия военных. Напередодні в Києві пройшов перший форум оборонних індустрій, і от на ньому міністр оборони Франції каже, що, мовляв, Захід переходить від логіки постачання зброї з власних запасів до логіки виготовлення цієї зброї вже в Україні. На вашу думку, які ми на сьогодні маємо перспективи дійсно почати якесь спільне виробництво західних зразків зброї на нашій території з нашими партнерами? Ну, вже як мінімум два проекти, які запущені. Це запущений проект по постройці і постройці заводу по ремонту техніки Rheinmetall и производство техники Rheinmetall и некоторые позиции в кооперации с украинскими предприятиями. И это на нашей территории. Второй проект, который запускается, это Байкар Макина. Она будет, эта фирма будет строить в Украине также завод по производству беспилотников разных типов, разного уровня. Сейчас у нас есть уже беспилотники. Вот есть информация, Байкар может передать нам Акинчи, это тяжелый беспилотник, тяжелый, можно сказать, бомбардировщик, он берет больше тонны веса на борт разного плана, и причем он укомплектован нашими двигателями, двигателями АИ-400, то есть по большому счету уже совместное предприятие, и уже оно работает, и одно и другое в мире славится, то есть
Ну а еще если будут стоять Made in Ukraine, ближайшие 30-50 лет вооружения с таким клеймом, они будут пользоваться в первых рядах закупок будут стоять. Потому сейчас очередь должна, ну, скорее всего, она и выстраивается, очередь должна выстроиться производители оружия, которые захотят именно такое клеймо на свое оружие получить, Made in Ukraine. Потому вот сейчас нужно этот момент однозначно не упустить, с одной стороны, восполнить или наполнить наши резервы новыми видами и совместными, в том числе, производства. С другой стороны, смотреть в будущее. То есть нам, мы можем, продавая там полсотни лет еще вооружение с нашим логотипом, мы можем еще зарабатывать на этом, ну, где-то полсотни лет, это точно. Пане Романе, якщо говорити реалістично, от на вашу думку, які саме озброєння наші партнери готові виготовляти разом із нами і ставити, як ви кажете, такий напис «Made in Ukraine», а які точно залишать виключно на власних виробництвах? Ну, те вооружения, которые уже есть. Ну, вот я уже рассказал, допустим, про те же «Акинчи». Впереди строительство завода именно в Украине. А это уже новые, может быть, «Миусы», проект «Миус», там и «Кизилерма», может быть. То есть много уровней беспилотников. Это то, что с турками у нас такие договора есть. Там стоят наши двигатели, то есть турецкий планер, турецкая авионика, но наши движки. И АИ-400 на первом, и, допустим, тот же АИ-25ТЛ, наш двигатель на Кизилельме. То есть, по большому счету, это уже наше производство, совместное производство вместе с турками. По Rheinmetall там много может быть методик производства. Они могут производить свое вооружение у нас, ставить Made in Ukraine. Можем вместе с ними производить некоторые позиции. Также сам ставить свой логотип. То есть вот то, что уже сейчас будет производиться, это «Фуксы», это боевые бронированные машины, которые они пойдут сначала к нам, естественно, на поле боя, а потом будут продаваться, опять же, производя у нас. Те же танки «Пантера», которые они планируют производить у нас, на нашей территории, там будет стоять «Made in Ukraine». Но это будут танки «Пантеры» на «Rheinmetall». За «Rheinmetall» стоит мощный концерн «BlackRock». Это около 10 триллионов долларов в управлении. То есть это серьезный траст, который может раскрутить эти военную тему, по крайней мере, довольно-таки серьезно, и профинансировать ее. Поэтому «Rheinmetall» у нас, можно сказать, впереди, в фаворе в этом смысле. Есть совместное производство, уже есть совместное производство с болгарами, с чехами и с французами. Это производство ракет для зенитно-ракетных комплексов, это производство артиллерии, включая и самоходные установки, ну и производство стволов и боеприпасов. То есть, по большому счету, весь спектр того вооружения, которое сейчас используется на поле боя. Пане Романе, сьогодні британська розвідка наводить таку тривожну інформацію про те, що Росія, ймовірно, готується до довгої війни на кілька років, тому що зараз виділяє такий рекордний бюджет на війну вже наступного року. На вашу думку, наскільки дійсно загрозливою є ситуація? Война – это математика, это все просчитывается. Почему они выделяют большой бюджет на следующий год? Ничего здесь, кстати, страшного нет, тем более бюджет, если реально, то маленький. Сейчас объясню. Для того, чтобы ввести такие боевые действия, такую войну, допустим, в течение года, как вот Россия ведет в Украине, с такими потерями, они готовились около 10 лет. Это можно считать десятилетний бюджет, они потратили в один год. То есть то количество боеприпасов, ракет, техники, личного состава профессионального, то есть это целый комплекс мероприятий и финансовых потерь. Десятилетний – это минимум, потому что где-то с 2012-2014 года россияне уже полномасштабно начали готовиться к вторжению, то есть к войне, накапливали
в боеприпасы, накапливали технику, и потом в течение года ее практически всю сожгли. А сейчас они работают с колес. Что это значит? Они сколько производят, они столько и тратят, используют без накопления, без каких-либо складских запасов. Теперь им, чтобы в таком же режиме, как, допустим, прошлый год или последний год, выполнять боевые действия, им надо было увеличить бюджет в 10 раз. Не в 3, как они увеличили, а в 10 раз. Это можно сказать, что боевые действия у россиян снизят интенсивность в 3 раза на следующий год. То есть раз они не увеличили в 10 раз бюджет, не согласовали это по расходам, значит, интенсивность боевых действий они планируют уменьшить в 3 раза. Потому вот такие цифры, когда надо смотреть не всегда цифры, допустим, относительно. Надо смотреть за целыми числами и их уже вычислять. Тогда вот становится понятно, как и почему. Можно сказать, что россияне, наоборот, уменьшают свой расходный бюджет. Если говорить вот именно расходной части, это значит, они планируют уменьшить линию фронта где-то раза в 3. Сейчас, если вся линия фронта в 1200 километров, то есть это план где-то раза в 3 до 400 километров. Это примерно та линия фронта, которая была вдоль Донбасса в свое время, 8 лет, вот где-то около 400 километров. Вот такие расходные цифры, если взять и просчитать их уже в прямом исчислении. Тобто давайте закріпимо думку. Попри збільшення видатків на військові потреби в Росії, Росія не зможе вести війну більшої інтенсивності наступного року. Вона уменьшить в 3 рази її. Ще раз повторюсь, 10 років вони виділяли бюджет, 10 років збирали. Ці 10-літні бюджети вони потратили за год. А если бы они следующий год планировали столько же тратить, они должны были увеличить бюджет ровно в 10 раз в год. У них этого не получается. Они его практически, можно сказать, уменьшили в 3 раза. Ну, в 3 с чем-то раза. То есть, по большому счету, значит, они уже планируют уменьшить интенсивность боев где-то раза в 3, это как минимум. Почув вашу думку. А сьогодні Центр національного спротиву зазначає, що окупанти почали будувати додаткові укріплення в Криму. Там починають знову з'являтися зуби дракона, так звані, і перекидають туди додаткові системи ППО. Тут виникає питання, невже в Москві все ж таки визнають неминучість прориву ЗСУ на півдні і виходу вже до Криму? Діло в тому, що вихід в Крим і заход Крым вооруженных сил Украины, он не прямо зависит от прорыва на юг. То есть мы можем даже не выйти на границу Токмака, допустим, Токмак-Черниговка, или не выйти и не пересечь сухопутный коридор, но мы можем зайти в Крым, так как заход в Крым, допустим, из-под Херсона или из-под Новой Каховки намного ближе, намного проще и через Армянское еще с воздушным и морским десантом. Мы в Крым можем зайти, не дожидаясь пересечения сухопутного коридора. И это они все прекрасно понимают. Мы можем сейчас свернуть вообще, допустим, движение на Азовское побережье, дойдя до Токмака. С Токмака мы можем уже, с района Токмака, то есть это не обязательно даже освобождать Токмак, чуть восточнее выйти на железную дорогу, пересечь железку. А с района железной дороги мы уже сможем с помощью некоторых видов нашего вооружения доставать до сухопутного коридора россиян, до шоссейки, которая идет с Ростова на Мелитополь. Ростов, Мариуполь, Бердянск, Мелитополь. Потому оперативный контроль этой шоссейной дороги уже пересечет сухопутный коридор. Нам не нужно будет, допустим, сразу двигаться в сторону Азовского побережья. Это может еще помешать погода, допустим. А вот двигаться из-под Херсона или из-под Новой Каховки на Армянск мы можем параллельно с этой всей кампанией на Токмак и с пересечением сухопутного коридора, взятием под оперативный контроль. То есть, по большому счету, россияне это все просчитывают. Так как у них сил, средств недостаточно для того, чтобы как минимум перекрыть два направления, то есть они как-то пытаются удержать нас в районе Работино, но удержать, допустим, резервы, если они пойдут на форсирование
Днепра они не смогут, нечем. Все резервы россиян сейчас использованы. Они боялись, что мы прорвем фронт в течение 3-4 месяцев, его удерживали, использовали все резервы, размазывая их ровным слоем по всему 1200-километровому фронту. Сейчас ни одной резервной бригады у них практически нет, та, которая не вступила в боевое соприкосновение. А вступившие уже в бои в бригады или подразделения уже резервами считать нельзя. То есть они при выходе теряют, при заходе на новое поле боя они теряют. То есть, по большому счету, у россиян уже нечем, допустим, удержать наше форсирование, дальше выход на Крым. Потому они уже начинают в Крыму готовиться. То есть вот именно эти действия, которые проводят россияне не вдоль левого берега Днепра, а именно в самом Крыму, и говорят о том, что они уже в принципе и психологически, и исходя из военной логики, они уже левый берег потеряли, для себя потеряли, уже начинают готовиться удерживать украинские войска в Крыму. От щодо фактичної ситуації на фронті, як ви загалом охарактеризуєте станом на сьогодні ситуацію на Мелітопольському напрямку? Тому що зараз з'являються повідомлення про те, що ворог нібито там намагається контратакувати вже. Росіяни розуміють, що у нас на даний момент є готовність вже к движенню і вводу оперативних і стратегічних резервів в прорив, дальше з движенням на юг. Так как мы уже, можно сказать, вскрыли первую линию обороны, последний рубеж сейчас разбираем между Работино и Вербовым. Они бросили в этот прорыв, бросили в это вклинение, на это вклинение бросили довольно-таки серьезные силы. То есть они сейчас пытаются контратаками остановить наше продвижение, так как выполнить задачу увеличение фортификационных сооружений или открыть новую линию обороны, у них не хватает времени. Потому, как всегда говорится, лучшая оборона – это атака. Потому вот они и пытаются контратаками, атаками остановить наше движение. Все будет зависеть от замысла главкома. То есть если, согласно замыслу, есть выход в этом году на Азовское побережье, то будут введены в это вклинение, будут введены оперативные и стратегические резервы, развито наступательное действие, дальше пойдет движение. Если в замыслах этого нет, замыслом может быть форсирование Днепра, может быть освобождение, допустим, того же Бахмута или заход в Донецк. То есть, согласно замыслу главкома, основное направление движения будет там, куда будут введены стратегические резервы. Вот мы сейчас посмотрим в ближайшие несколько недель, там, где будут введены несколько бригад, свежих бригад, вот это будет основное направление движения. Это, так сказать, можно говорить уже именно о финальном видении замысла главкома. А сейчас, на данный момент, ситуация пока в режиме готовности. Идет подготовка и к форсированию Днепра, и к освобождению Бахмута, и заходу в Донецк, в Горловку, и к прорыву в районе Работино на Мелитополь, в том числе и работа в районе Кременной. То есть до сих пор там еще есть возможность наступательных действий. Это вот будет решаться, можно сказать, до начала осенних дождей, то есть до того, пока не ухудшится погода. Ну і щодо бахмутського напрямку запитаю. В Генштабі кажуть зараз, що лише в Бахмут росіяни нагнали близько 10 тисяч окупантів. От лише в Бахмут. На вашу думку, задум оточення Бахмуту, він все ще актуальний з нашого боку? Ну, дело в тому, що у них там завжди десь десятка була. Около 10 тисяч чоловік постійно, вірніше, 10 тисяч росіян постійно знаходились в Бахмуті. Вони просто иногда добавляли туда количество военнослужащих, но за счет естественной убыли под нашими градами, под нашей артиллерией. То есть заходили части, но не увеличивалось общее количество вооруженных сил. То есть этот бахмутский гарнизон, он примерно в 10 тысяч он и был. А общее количество россиян в этом районе, если считать там от Бахмута до Попасной, допустим, где-то в диаметре километров 30-40, около 50 тысяч человек. То есть и опять, и эта цифра, например, такая же самая. Это за счет иногда ротации. Вот есть некоторые моменты, из-под Бахмута выводили части, бросали их на то же Мелитопольское направление, пытались прикрыть Работино. Там некоторые части ВДВшные выведены из-под Бахмута, и сейчас
пытаются контратаковать в районе Работино. А на их место заводится 20, в основном 25-я бригада, та 25-я армия, та, которая еще не досформирована, ее располагают базу где-то в районе Кременной, понимая, что мы еще там можем наступать. Они также пытаются там не допустить нашего прорыва. И вот эту часть этой 25-й армии они заводят и под Бахмут в том числе. И кажется, что идет какие-то новые или увеличения. Но общее количество военнослужащих там не увеличивается. То есть примерно так и есть. Потому и планы у нас однозначно остались прежними. То есть полуокружение, окружение Бахмута, выдавливание российской группировки, уничтожение, скорее всего, российской группировки. Потому что выдавливать нет смысла с точки зрения военной логики. Их тогда лучше там оставить и уничтожать. Там очень хороший плацдарм. С трех сторон мы Бахмут можем обстреливать. С высот у нас высоты и в районе Берховки, и в районе в Клещеевке. И это Клещеевка с юга, Берховка с севера, с запада Часовьяр. То есть с высот там стоят артиллерии, очень хорошо контролируют и уничтожает движущихся россиян внутри Бахмута. Потому основная задача уничтожения армии противника уже вследствие уничтожения, уже освобождения территории. Потому эту задачу никто не снимал. Однозначно Бахмут будет освобождаться. Вопрос механизма освобождения. Либо увеличением артиллерийского огня, либо реальными наземными операциями. Опять, это все будет зависеть от замысла и видения командиров на местах. То есть будет принимать решение генерал Сырский, он отвечает за это направление. То есть как он примет решение, то оно будет видно, опять же, в ближайшие несколько недель до начала осенних дождей. Пане Романе, дякую вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник запасу української армії Роман Світан. Зараз робимо невелику перерву і вже після неї обговоримо з вами результати виборів у Словаччині. На жаль, вони не зовсім втішні. Ну і так само обговоримо з вами, наскільки ухвалення тимчасового фінансування уряду у США впливатиме зараз на збереження підтримки України. От про це поговоримо вже після перерви.